Друзі, коротенький лайфхак, як зробити так, щоб ціль виконувалася на всі 100. Один з пунктів, друзі, це не єдине, що потрібно врахувати, коли ви ставите завдання або ціль. Саме головний меседж, подумайте, яким чином по виконанню цілі чи завдання ваша людина покращить свій стан. Що у людини покращиться? Тобто при постановці цілей, завдань враховуйте, як зміниться на краще ситуація вашого підлеглого. І обов'язково це додавайте при постановці цілей та завдань. Зверніть на це увагу, друзі. Тоді ціль, завдання людиною сприймається як своя, як для себе. Тобто я не роблю це для компанії, чи для виробника, чи для керівника. Я це роблю перш за все для себе, щоб покращити свою ситуацію. До зустрічі!